У Лунковецькому будинку-інтернаті для громадян похилого віку та інвалідів, що в Волочиському районі, 64 підопічних. У кожного своя неповторна історія життя. 4 роки. Від Різдва пішов 5-й рік. Як Ганна Йосипівна потрапила сюди? Каже, спершу було важко, тепер звикла. Добре. От навіть чи заслабну, чи що, таку, там скаже санітарка, котрій вона прийде, зміряє давлення, таблетку дасть. Таке було добре. Нема що казати. Здебільшого діти віддають батьків у пенсіонати, бо тут вони мають можливість перебувати під постійним наглядом. У когось не залишилося рідних. Є й такі, від кого відмовилися і діти, і родичі. Так сталося, що я потеряла зріння, відказалися від мене. Як відказалися? Кожен зараз своє, ніхто не хоче нікого. І я попала сюди, і тут я зараз поправила зір. Є такі поодинокі випадки, да, що діти відмовилися, ну вони майже не приїжджають. Майже не приїжджають ті діти до них і не спілкуються з ними. Вони вже повністю з нами. Вони кажуть, що як помремо, то нас тут ховайте, нам не треба нікого. І вони вже як наші тут. Персонал закладу намагається поводитися зі старенькими, як з рідними. Кажуть, найбільше, чого ці люди потребують – це уваги. Їм хочеться поспілкуватися з людьми, розумієте, щоб була якась увага, щоб було більше уваги. Вірю в те, що вони комусь потрібні, що вони не кинуті, що вони не забуті. Усім іншим намагається забезпечити держава. Кормить хорошо, все. Я вдома так не їла, як тут. Продукти харчування зараз у нас дуже якісні. Директор постачає всі продукти свіжі, завоз регулярний. Молоко своє, сало, м'ясо теж своє. Майже усі продукти з власного підсобного господарства. Тут утримують курей, гусей, свиней, кроликів, обробляють землю. Ну, якби не підсобне господарство, нам би було важко організувати і харчування, нам би було важко, майже неможливо проводити роботи по благоустрою території, по фінансуванню медикаментів і по капітальному ремонту приміщень. Цього року держава збільшила видатки на утримання подібних закладів. Якщо в минулому році на Хмельницьку область було передбачено 52 мільйони, то в цьому на 6 більше. Вже харчування одного ліжку дня має бути хоча б 37 гривень. Тобто на сьогоднішній день 1 800 000 гривень вже фінансове управління вишукує можливості передбачити для того, щоб забезпечити якісне харчування мешканцям інтернатних установ. Директор Лунковецького інтернату каже, що останнім часом спонсорської допомоги в рази поменшало, тож більше доводиться розраховувати на власні сили. За гроші, які заробили у підсобному господарстві, роблять ремонт, купують підопічним ліки. У планах побудувати власну хлібопекарню.